Друзі, всім вітання від команди Київ Дефендерс. Ми не зупиняємось в нашому потоці кадетачок і сьогодні передаємо чергову автівку, черговий бус, який з рук в руки класному бойовому підрозділу. Дякую вам. Це 64-й підрозділ, 406-та бригада. Дякую всім волонтерам, що побезпокоїлись за нашу безпеку і за те, що ми в змозі виїжджати на бойові завдання на такому чудовому авто. Дякуємо, Дякую вам. друзі, тримаємось разом. Слава Україні! Героям слава!